Міську дамбу житомирець Олег Василенко може побачити з вікна власного будинку. Він живе біля самої річки, вниз за течією. Пригадує, коли греблі на Тетеріві не було, постійно потерпали від високої води. Кожний рік вода стояла на подвір'ї, а будинки, які були трошки нижчі, хазяї випливали з подвір'я і випливали човном на берег. Дамбу збудували у 1965-му. Термін її експлуатації – 30 років. І щойно він сплив, фахівці визнали споруду аварійною і внесли її до реєстру об'єктів можливого виникнення надзвичайних ситуацій. Нині гребля вся у тріщинах. Якщо вона не витримає натиску води, це призведе до пошкодження сотень будівель, кажуть рятувальники. З десяток підприємств. Це декілька споруд, це мережа водопостачання, це мережа газопостачання, це частково об'єкти енергетики, ну і порядку 160 будинків приватних, де проживають мешканці нашого міста. Останні 15 років греблю лише летали. Нині ж, порахували місцеві МНСники, на ремонт потрібно понад 10 мільйонів гривень. Їх планують просити у профільного міністерства. Водночас комісія, яка обстежила дампу, зробила висновок. Цьогорічні весняні паводки їй не загрожують. Рівні води в річках, вони знаходяться нижче тих звичайних показників. Тому в даний момент різкого такого, скажімо, весняної повені воно не очікується. Житомирців слова чиновників не заспокоюють. Я не довіряю думці посадовців. Їм потрібно говорити, вони мають так говорити, заспокоювати люд. Оксана Туркос, Володимир Жабровець, Житомир, 5 канал.